Добрый день. Сегодня хочу, чтобы вы посмотрели одно журналистское исследование, в котором принимали участие балаболы Кирилла Самойченко и другие патриоты. Многие спрашивают, почему ничего не добились. Да просто-напросто из-за того, что каждый хотел только заработать под красивыми криками про патриотизм. Они только добивались того, чтобы какие-то поблажки для них могли случиться. Вот, допустим, Самойченко приезжал на Буковину, а также Закарпатье. Он выставлялся якобы борца за лес, против незаконной вырубки. Но банально тут было только одно. Замдиректора, бывший закарпатский, ему построил в горах домик. И все, что он хотел, только убрать действующего на то время директора, поставить своего человечка. Также в Буковине преследовались цели для того, чтобы бывший, опять же, директор хотел восстановиться, то бишь тот, кто начинал эти схемы. Все красиво под лозунгами, типа вот, все это делается по указанию с Кремля, но на самом деле просто люди косили бабло. Также увидите там Жижияна, патриота, который отсидел за аферизм и на данное время где-то, не знаю, может, вернулся уже в Украину, но еще год назад он был в Франции. Аферных дел провернул больше, чем надо. Просто, если перечисливать от А до Я, это он красил, разукрашивал под украинские флаги полгорода Черновцов, заработал на этом пару тысяч долларов, плюс еще известность пробил, потому что придя с зоны СИЗО за аферизм, я не понимаю только почему его выпустили, даже я понимаю, потому что за этим стояла все служба безопасности, и в принципе он в 14-15 годах развивал эту тему, что во всем виновата Россия, выкрики, постоянно знаю, что у него были встречи с службой безопасности, которые корректировали его действия. Также они спасли его после того, как полиция хотела ему еще одно подозрение выдать и арестовать. Его предупредили, он просто-напросто сбежал. Так что приятного просмотра, может, что-то не будет понятно в данном виде, потому что в основном идет на украинском языке, но я жду в комментариях вопросы, я их на них отвечу. Спасибо. Залатати дірявий буковинський кордон приїхав нардеп Семен Самойченко. Разом з патріотичною громадою Буковини народний обранець пройшовся шляхами контрабандистів, які обкрадають Україну та збагачуються самі. Маршрутами місцевих шахраїв ходила й наша знімальна група. Болісна для народу, актуальна для лісників, ласа для контрабандистів. Тема буковинських лісів. Далі від Юлії Задорожняк. Буковинські ліси десятиліттями надихали співаків, митців та контрабандистів. Такий цінний ресурс завдяки деяким нечесним лісівникам, посадовцям, митникам та прикордонникам збагачує не країну, а кишені корупціонерів. У цьому впевнені місцеві активісти, які віддають своє життя на боротьбу з обкраданням лісів. Чомусь ми забуваємо, що він росте дуже повільно, а рубають його дуже скоро. Пан Володимир – колишній начальник лісового управління. Він є експертом своєї справи та й просто закоханий у буковинський ліс. У чоловіка за незаконну вирубку дерев болить серце. То що ми маємо? Ми маємо лисі Карпати, ми маємо лисі лісові вирубки, маємо. А що на місці ми кладемо? 600 тисяч кубів лісосіки – такий об'єм, призначений для рубки. Проте насправді вона перевалила вже за 2 мільйони кубів. Наслідками є повені і пошкодження ґрунтів, а бюджет втрачає мільйони. Ціна лисих Карпат – маєтки і статки буковинських корупціонерів, які нам показують активісти. Сьогодні зав'язані на цьому ділі всі. Всі. Починаючи з правоохоронних органів і закінчуючи останніми лісниками. Які замішані в цьому, вони як пам'ятники, що
попередній владі, ще до тої влади, як вони носили чемодани, каже, гроші за свій безпреділ, який вони витворяють, так само і на даний час. Про корупцію, яка росте набагато швидше буковинських лісів, знає і народний депутат Семен Семенченко. Всі вдолі, якщо якийсь сумасшедший лісник визиває постійно міліцію, знайдуть способи його потім підставити, убрати, і система кругової поруки. І саме плохое, що дійсно, а потім ми бачимо такий ліс і в ЛНР-ДНР, йдучи на охоронне сооруження, і бачимо корупцію, вона ж потім далі розглядається. Він із побратимами приїхав на Буковину, аби на місці розібратися і дати справі поштовх. Спочатку йдемо шляхами контрабанди, дивимося, де вона зароджується і куди прямує. Підіймаємося на висоту 1200 метрів, аби краще побачити вбиту контрабандистами красу буковинського лісу. Тут вирубка заборонена. Зверху це суцільні п'ятна, так як на тому алопеційному собаці. Тут народжується контрабанда. Далі ми їдемо на тимчасовий вантажний майданчик в Берегометці, аби дізнатися, хто ж заробляє на вивозі. На державній лісгоспівській території немає вагонів, а на приватній є. Це фірма-прокладка. Фірма-прокладка. Все. Тут відмиваються гроші, тут ховаються податки, тут ховається повний той от набір, на якому живуть всі корупціонери, які є сьогодні на лісі. Розкішний буковинський ліс будує Європу, проте заробляє на цьому не сама держава, яка виростила ці дерева, а приватні підприємці. Той підприємець, купивши за дешево ліс, і йому продав директор лісгоспу ліс за дешево, він його тут же кидає на експорт і получає за дорого. Тому що він получає валюту, він получає визврат ПДВ, він получає нормальний, красивий європейський дохід. А дохід і справді європейський. Румунські прикордонники розповіли активістам, що з кожного куба контрабандного лісу український недоброчесний посадовець отримує $15. 1500 з одного вагону, 10 вагонів – це вже 15 тисяч. А тільки беремо калькулятор і пересчитуємо, то ми будемо в шоці трошки. Це варвари якісь. Скільки виписано лісу в той день, і показати відео, а скільки вивезено. Навіть як вони будуть розказувати, ой, він виписав неділю раніше, чи там місяць, най буде. За місяць скажіть, скільки виписано, і от вам за буквально за три дня ця кількість вже вивезена. Виходить, що кожна окрема машина, це вже буде крадене. Миколу Петічанка тут знає кожен прикордонник і корупціонер. Його машину спалили, в активіста стріляли. Микола Миколайович каже, контрабандисти залишають дуже помітні сліди. Його прихована камера зафіксувала не одну автівку корупціонерів. Проте на ці докази силовики не зважають. Вказівка пана Яценюка була, що типа на даний період ніяких перевірок. Ми сказали, ми не перевірка, ми не є податкова чи там експерція. Ми просто монітор. Ми хочемо зафотографувати і показати людям, що твориться. Нас просто не пускали. От тоді якраз в той час мені бус спалили. Для того, аби доказати свою правоту, активістам потрібен доступ до документів. Але деякі політики вправді не зацікавлені, впевнений Микола. Якби пустити ці гроші, і це величезні гроші, які крадуться, то мабуть би, що в нашій країні брали кредити, а не самі ходили зичити. Від такого псевдоекспорту деревини країна лише втрачає, впевнені активісти. З ними погодилася й частина Верховної Ради, яка 9 квітня 2015 року ухвалила закон, що забороняє строком на 10 років вивезення за кордон лісоматеріалів та пиломатеріалів у необробленому вигляді. Але ця заборона офіційно вступає в дію лише з 1 січня 2016 року, а для сосни – з 1 січня 2017 року. І саме з цим експерти пов'язують активізацію контрабанди та інших зловживань навколо вивезення деревини за кордон. А поки Семен Семенченко переконався, що чекати не можна, тому планує створити експертне середовище по боротьбі з цією проблемою. У нас зараз в Верховній Раді є 60-80 внесистемних депутатів, тобто тих людей, які не на зарплаті у фінансово-промислових груп, яким не все рівно. Разом з ними і будуть зупиняти буковинський лісовий безлад і переправляти фінансові потоки з кишень корупціонерів на нагальніші речі. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.